А, номер не показує. Номер зверху, поняв? Ну как, нравится тебе? Спокойно, спокойно. Здесь люди работают. Цікава робота? День малий трохи. Да. Добре. 27. Ага, помаши рукою. Це ви зараз перевіряєте тормоза? Это проверка тормозов. А сейчас мы поедем. Тихо, тихо, спокойно. Эй, успокойся, ну что ты боишься? А вы до якого депо приписані? Да. Эй, ну что ты боишься? Ну, интересно. Эй, спокойно, спокойно. Маєте щось? А? Маєте щось? Ви знаєте, я цікавлюсь. Ну, на жаль, ні. Може і на карті. Я не хочу больше. Я не хочу. Їздять. Напевно, вони поміняли двигуни, там, не знаю, якусь начинку, але ганяють, як має бути. Цікаво. Якась навіть в чомусь гордість трохи. Що хоч щось там. Не працює. А что, далеко до станции? Трошки. Чуть-чуть. Вон, видишь, там, где труба дымится, вот эта станция. Все, помолчи, пожалуйста. Жарковато тут бывает, да? А? Жарковато бывает. Ну, станция Стреканка. Но это не станция, это полустанок. Техніка відповідає тому, що можна їздити. Да. Я дивився передачу ці швидкісні поїзди, то там, в принципі, навіть якийсь є автопілот. Тобто він сидить там, тільки дивиться за показами приладів, як в літаку.
під'їжджаємо до станції Добротвір. Що? Один жовтий це яка швидкість? Залежно є, на якій ти. Окей. Одразу відкриваємо перший на третій. А дизель тут же зупиняється, так? Так, так, от дуже чекаю. А ну, Как сказать? давай-ка поплачь еще на камеру. Ой, как плохо. Тёма, ты будешь мне потом благодарен за это. Ладно, мы сейчас сядем на поезд, поедем обратно. А где поезд? Сейчас подойдет. Тут, по этой линии? Да. Там Вот он. бесплатно или там тоже надо платить? Ну, заплатим что-то немного. То есть деньги у тебя есть, да? Да. Станция Добротвир. Сейчас мы Сейчас стану перед поездом. едем обратно в Сосновку.